На сьогоднішньому сумісному засіданні розширеної президії громадської ради, членів і голів комісій громадської ради, сумісно із координаційною радою по розвитку туризму і курортів при управлінні туризму і курортів, проводиться така нарада, де ми послухаємо звіт за роботу розвитку галузі 2011-2015 рік, з якою виступить начальник управління МАН. А це починаючи від не тільки створення, будемо говорити, і використання, експлуатації наявної матеріальної і технічної бази. Це і створення нової матеріальної і технічної бази, це насичення кадровим потенціалом даних об'єктів, це і навчання людей, які працюють на даних об'єктах, саме розвитку практичному туризму на даній місцевості. Це і організація навчання туристичних організаторів, інструкторів по видах туризму, значить, працівників туристичної галузі, таких як покоївка, сервіс і так далі, і так далі, і так далі. Значить, я думаю, що ці всі думки, ну і один із основних, одна із основних буде, я думаю, це все-таки це навчання наших людей, жителів Закарпаття, починаючи від шкіл, вміння поводитися на природі. Екологічний лікбез, як ми говоримо, що то має бути, як то має бути. Ми у цьому питанні багато співпрацюємо і думаємо дальніше співпрацювати із обласним управлінням освіти, із Закарпатською обласною станцією юних натуралістів, Закарпатською обласною станцією юних туристів. Так, де проводиться дуже велика робота на цих позашкільних закладах у питаннях навчання дітей поведінки в природі, навчання дітей збереженню природи, так, вивченню її, і починаючи з молодого покоління, кінчаючи питаннями роботи по збереженню навколишнього довкілля в районах, в селах, в селищах. Питань багато. Так що ми думаємо ці питання обобщити в загальну ще раз програму, розставити по напрямках і постаратися її втілювати, пропагувати в реальне життя. Ми дуже би хотіли, виходячи з того, що туризм – це є основний напрямок, один із основних пріоритетів розвитку економіки Закарпаття, щоб ці питання, які є вузькими, значить, були розшиті. А це починаючи від не тільки створення, будемо говорити, і використання, експлуатації наявної матеріальної і технічної бази. Це і створення нової матеріальної і технічної бази, це насичення кадровим потенціалом даних об'єктів, це і навчання людей, які працюють на даних об'єктах, саме розвитку практичному туризму на даній місцевості. Це і організація навчання туристичних організаторів, інструкторів по видах туризму, працівників туристичної галузі.